Заяву до поліції Сєвєродонецька про перешкоджання професійної діяльності написали представники Державної екологічної інспекції Луганщини. Їх сьогодні не впустили до тамтешньої міськради для проведення перевірки щодо стихійних звалищ. У ситуації розбирався Владислав Уколов. Здорово, мужики. Що ви робите? Я розумію, ти що, полігон? Ці кадри зафільмував та передав Суспільному один з місцевих жителів. Ім'я просив не називати. На відео невідомі вивантажують сміття на одному з несанкціонованих сміттєзвалищ за парковим озером на околиці Сєвєродонецька. Приїжджають на машинах, вигружають мішки, іменно строїтельний мусор. Все, зібрались, закрили машину і уїхали. І ніхто не ловить, і нічого. Місцеві туди не ходять. У нас контейнера стоят, где мы выбрасываем мусор. Поэтому туда никто не выносит ничего. А именно, приезжие приезжают, высыпали быстро, выгрузились и уехали. За словами Тетяни, місцеві жителі неодноразово зверталися до Сєвєродонецької міськради з проханням прибрати несанкціоновані сміттєзвалища. Відповіді не отримали. Тож написали заяву до Державної екологічної інспекції. Ті з перевіркою приїхали сьогодні до міськради. Неодноразово звертались громадяни щодо розташування несанкціонованих сміттєзвалищ поблизу канатного парку біля об'їзної дороги та на території селової Водівка. Дані території підпорядковані Сєвєродонецькій міської ради. На підставі цього Державної екологічної інспекції ініційовано позаплановий захід державного нагляду контролю Сєвєродонецької міської ради. До приміщення міськради екологів не пустили охоронці, посилаючись на карантинні обмеження. Ми намагалися зайти, нам пояснили те, що вони дистанційно працюють. Однак ТВО голови на місці, який дав розпорядження охороні не допускати нас до проведення позапланового заходу. Це нам пояснив охоронець. За кілька годин В'ячеслав Ткачук погодився зустрітися з журналістами Суспільного. Ніякого звіщення, ніяких дзвінків, ніяких писем я не отримав о том, що хтось сюди хоче приїхати і перевірити. Но, якщо з ваших слов, екологічна інспекція хоче перевірити екологію в городському совєті, то є определений порядок. За словами правозахисника Ігоря Чудовського, усі спірні питання щодо перевірок можна оскаржити у суді. Якщо під час карантинних заходів контролюючі органи не порушують правил карантину, то тоді я вважаю, що можливо. Є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує ті моменти, які повинні дотримуватися усі державні службовці під час карантину. Так що вважаю, що частково можуть. Представники екологічної служби написали заяву до поліції про перешкоджання їхній професійній діяльності. Нагадаємо, штрафи за засмічення довколишнього середовища для громадян складають від 340 до 1200 гривень. Для підприємств це суми від 750 до 1700 гривень. Владислав Уколов, Олександр Голєнко, Ольга Дмитриченко. Новини на Суспільному.